Темпи промислового виробництва країни у липні знизилися на майже 1% проти липня минулого року, повідомляє Державний комітет статистики України. Водночас у порівнянні з червнем цього року цей показник зріс на 3%. Причина таких результатів – падіння в переробній промисловості на майже 5% через спад у виробництві коксу і продуктів нафтопереробки на 32%. Водночас позитивну динаміку показали хімічна та нафтохімічна промисловості. Зростання тут становило 12,5%. Загалом за 7 місяців промислове виробництво зросло на 0,2%. На цей рік уряд прогнозує зростання цього показника на 8,3%.